Алейкум аслям. Да, Добрый вечер. пане Володимире, сегодня секретарь Совета национальной безопасности и обороны Алексей Данилов сообщил о том, что 23 народных депутата находятся за границей. Что это означает, на ваш взгляд? Ну, це означає те, що деякі народні депутати вже виїхали, а деякі ще не повернулися. Зокрема, фракція Європейської солідарності у своїй абсолютній більшості весь час перебувала в Києві або в Україні. І ми від самого початку казали, що іти на 2 тижні в тих умовах, які зараз в Україні, на такі собі парламентські канікули, це дуже і дуже безвідповідально. Тому, коли було ухвалено рішення цією Верховною Радою більшістю все ж таки змінити календарний план і з 1 по 15 лютого фактично зробити вихідними днями, бо, самі розумієте, під формою роботи в округах і в комітетах, Так. то ми залишилися, і у нас ми чітко розуміли одну річ, що ми готові зібратися в будь-який момент, тому що ситуація така, яка потребує рішення, а не ховання голову в пісок. І навіть якщо цей пісок в Домініканах, Дубаях і інших гарних місцях, про які ми читаємо зараз, де перебувають народні депутати від ОПЗЖ и «Слуг народа». Да, по поводу решений, вот что сейчас на фоне возможного российского вторжения в Украину можно и нужно сделать по парламентской линии? Перше і найголовніше – це перерозподіл бюджету і виділення додаткових коштів для оборони. Зокрема, як і для Міністерства оборони Збройних сил України, так і для територіальної оборони. Без цього ми взагалі нікуди не йдемо. І якщо ми отримаємо зараз допомогу від наших західних партнерів, від США, від Литви, від Великобританії, то це допомога, хоча й вона і дуже значна, але це допомога. А більшість доведеться робити все ж таки самим. І, зокрема, питання зарплат Збройних сил України, де ставка зараз в 10 тисяч гривень, і вона нижча, ніж, наприклад, в Києві у бармена чи баристи. Але ця людина буде своїм життям зараз ризикувати, захищаючи країну. То ці ставки мають бути переглянуті, так само, як і офіцерські ставки, бо багато офіцерів за останній час, просто за останні 2 роки залишили Збройні сили України. Це ті, які мають бойовий досвід. І Європейська солідарність 2 місяці тому подала законопроект про збільшення бюджету Міністерства оборони, зокрема Збройних сил України, на 50 мільярдів гривень. І за ці 2 місяці монобільшість, «Слуги народу» досі не знайшли можливості розглянути цей законопроект і збільшити за рахунок, забрати з великого будівництва і дати це відповідно на Збройні сили України, що логічно є сьогодні набагато більшою потребою, ніж дорожні роботи. А коли зараз відповідно була ситуація із тим, що страхові компанії західні деякі відмовилися страхувати цивільну авіацію, літаки, які літають в Україну, то тут наш уряд Зеленського за буквально 1 день знайшов, звідки взяти 16 мільярдів гривень для того, щоб виділити на страхування цих авіарейсів, щоб не припиняли літати літаки. Я думаю, що у нашої влади велика проблема, якщо можна так сказати, не з мозгами, так з пріоритетами точно. И сейчас мы действительно слышим очень много заявлений относительно возможного российского вторжения. Вот буквально 20 минут назад появилась новость о том, что Борис Джонсон, премьер-министр Великобритании, заявил о том, что Россия в течение 48 часов может осуществить широкомасштабное вторжение. И как 20 минут назад секретарь Совета безопасности и национальной обороны Алексей Данилов сказал, что нет поводов для паники, ситуация контролируема и 16-17 числа вряд ли Россия будет осуществлять
некое полномасштабное вторжение. Хотя угрозы такие есть и сохраняются уже на протяжении 8 лет, сказал Данилов. Вот как вы оцениваете такие противоречащие друг другу заявления украинского высшего политического военного руководства и, собственно, представителей западного истеблішмента? Я дивлюся зараз багато інформації, яка є в західній пресі, причому яка вона абсолютно чітко підкріпляється відеоматеріалами, даними з аерофото, зі супутникових зйомок. Тобто ми абсолютно чітко бачимо, що просто неймовірна кількість військової техніки зосереджена вздовж кордонів України, плюс підігнали ще кораблі з інших флотів до Чорноморського. Власне, коли я більше довіряю розвідці американській і британській, які мають набагато більші можливості, ніж розвідка українська, яку за останні 2 роки, особливо військову, з проведення унікальних операцій на кшталт вагнерівців, пустили до операції з викрадення судді Чауса для того, щоб вибити з нього покази лжесвідчення проти Порошенка. Тобто, наші спецслужби за останні 2 роки просто фактично дуже багатьох професіоналів звідти погнали, і я спілкувався і знаю, що нам варто, в принципі, не так несерйозно ставитися до слів Бориса Джонсона, Байдена, Блінкена. Бо, чесно кажучи, та легкість, якою говорять, все це спростовує Данілов, Зеленський, інші, вона свідчить про те, що влада просто боїться того розвитку подій, не знає, що робити, і намагається всіх заспокоїти, тому що така інформація і їхня неспроможність діяти, вона дуже сильно впливає на рейтинг. Але найголовніший момент, я хочу сказати, інший. Крім того, що влада не хоче втрачати рейтинг, це зрозуміло. Стежити треба в першу чергу за тим, які рішення буде ухвалювати Рада Федерації, Російської Федерації. Тому що Путін, він хоча і злобний авантюрист, але він не хоче за міжнародним законодавством ставати військовим злочинцем. Тому він буде хоча б робити видимість дотримання норм законів, які ухвалені в Російській Федерації. Використання військ РФ за кордоном має бути рішенням Ради Федерації. Так було, якщо ви пам'ятаєте, у 2014 році. Тому я розумію, що вони можуть там зібрати за годину, ухвалити це рішення буквально там протягом години, але поки цього рішення немає, я даю невеликі шанси, що воно почнеться, будь-яка військова активність почнеться проти України. Але Путін потрапив зараз у пастку, яку він сам собі розставив, підігнавши таку кількість військових і техніки до українських кордонів. Тобто фактично йому вже відійти назад не комільфо, зокрема для внутрішнього, не тільки навіть для внутрішнього, а для всього російського і російсько орієнтованого світу. Там же, розумієте, диктатори поважають, як бандити поважають лише силу. А напасти – це означатиме наразитися на дуже серйозні санкції, в тому числі там залишаються без своїх, можуть залишитися без статків і без своїх маєтків, без всіх своїх вкладень. Дуже багато людей із його оточення. Путіну доведеться переходити в бункер. Тому тут у нього складна ситуація, і після того, як Росія остаточно оформила свої стосунки з Китаєм, західний світ зрозумів, що з Росія тепер є частиною великої загрози. І тому відбуваються зараз всі ці історії. Наша історія полягає лише в тому, де буде проходити та червона лінія або лінія розділу між світами руським і цивілізованим. І тут у нас зараз іде боротьба, чи вона буде проходити східним кордоном
України, чи, на превеликий жаль, може і західним. Дуже треба зробити всім українцям все залежне для того, щоб східний кордон України саме був цією розділовою лінією з руським